Моє вітання, це новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до головного, до новин з фронту. Окупанти поранили воїна та 8 разів порушували режим тиші минулої доби. Цього ранку вже зафіксовано, від початку цієї доби, власне, 28 вересня, вже зафіксовано два рази порушення режиму тиші з боку російських окупантів. Одного воїна поранено, стан здоров'я його задовільний, про це нам повідомляє штаб операції Об'єднаних Сил. Ну і за минулу добу, за даними Міністерства охорони здоров'я, виявлено понад 6 тисяч випадків COVID-19, а точніше 6552 нових випадки. Серед цих випадків 574 захворілих дітей і та 165 медпрацівників, шпиталізовано 1288 людей. А стосовно темпів вакцинації, власне, вона триває. Станом на 27 вересня вже щеплено майже 7 мільйонів українців першою дозою, другою дозою, 5,5 мільйонів українців, а щеплення на добу відбувається наступним чином. На 27 вересня 70 004 людини щеплено першою дозою, і другу дозу отримало 49 374 людини. Вакцинація, власне, триває. Ну і газовий скандал розгорається між Україною та Угорщиною через Московію, через Газпром, точніше через угоду Угорщини з Газпромом, тому що тепер російський газ буде йти в обхід України. І от тепер в Будапешті назвали реакцію Києва втручанням внутрішні справи, так би мовити, Угорщини. І Петр Сіярто, перепрошую, голова МЗС Угорщини, каже наступне: споживання європейського газу не скоротиться, і роль Газпрому також не зменшиться. Для Угорщини енергетична безпека – це питання безпеки, суверенітету і економіки, а не політичне питання. І про цю угоду, як підписану, стало відомо вчора, 27 вересня. Ця угода довгострокова, розрахована на 15 років, і тепер в обхід України московити будуть постачати до Угорщини 4,5 мільярди кубометрів газу через Сербію та Австрію. Ну і переглянути цей контракт можна буде лише через 10 років. Тим часом Україна та Угорщина викликають послів. Власне, Україна викликає угорського посла, Угорщина викликає українського посла. Як повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко, що МЗС України запрошує посла, аби донести принципову позицію. Українська сторона вживатиме рішучих заходів для захисту національних інтересів. А голова Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна планує скаржити угоду Угорщини та Росії щодо транзиту газу, в якій зі схем постачання, в якій зі схеми постачання прибрали український газопровід. Ну і, власне, через цю реакцію Дмитра Кулеби вже його угорський колега сказав, що викликає українського посла для консультацій. Каже наступне у Фейсбуці: цей крок недружній після безлічі субсидій, вентилятори, медичне обладнання, догляд за солдатами, відпочинок дітей, фінансування інвестицій, які Україна отримала від нас. Зараз ми звернулися до посла України в МЗС, а в Україні що вважають? Позиція України полягає в тому, що договір Будапешта та Газпрому підриває національну безпеку держави та енергетичну безпеку Європи в цілому. Власне, це всі новини на цю хвилину. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами в соцмережах. Головне, читайте сайт umn.ua, там найголовніші новини, зокрема, стосовно газового скандалу, тепер вже який існує станом на зараз. Також на нашому сайті є кнопка «Донейт», ви можете на неї натиснути і побачити всі способи, як може нас підтримати. Для нас це дуже важливо, тому що ми працюємо саме для вас. Побачимось.